theater named by Ivan Ozarkevich in Kolomyia city. This is the founder of the first Ukrainian drama theater in 1848, and this is, by the way, his photo. So theater in Kolomyia now currently this is the oldest theater in Ukraine. So this troupe did a lot of trips around the Galicia, and it's formed of the theatrical culture in this area at 19th and beginning of 20th century. The theater is rather small, we can say. This is the waiting hall and cloakroom. Further, some shots from plays in this theater. Дивіться, вішалі. От мене. Завтра 6:30 нормально, потім завтра, значить, 8:40 Гамбург, потім Франкфурт буде. Я на таке не здатна, а в мене нічого немає. Тоді все залишається, як і було. І Інших хлопчиків. ви ж померти заради мене хотів. У ящику з вівсом. Я це вигадав. Брехня? Ну майже. Я прочитав історію про сажотруса, який не хотів платити аліменти і ліг у ящик з буском. Ви паскуда! Сучка! Я виявилася першою гілкою. Та таке собі! Милувати, гілячко! Краса й гордість готелю. Так я ж готель! Сидіти в конторі, підроблювати документи. Ні, це моя! Мені здається, що як тільки я торкнусь ногами землі, мені зразу захочеться, щоб вона взяла мене в свої обійми.